це без 3 років, майже все життя, бо я не представляю ніяку партію, ніяку громадську організацію. Що хочу сказати? Ну, Ігор Євгенович не дасть сказати, щоб ви дослухались мого слова, я що хочу сказати. На кінці 80-х я з Вілянцов клеїв листівки з тризубом, піднімали синьо-жовто-блакитний жовто-блакитний прапор. З Ігорем Євгеновичем, з Миколою Красинським ми організували, мабуть, самий сильний осередок на моїх заводі народного руху. Так що прошу дослухатись до моїх слів. І на Майдані був не раз, і помаранчева революція без мене не пройшла. Трохи ми тут, я рахую, загубилися трохи. Ми забули, в якій ми зараз ситуації живемо. Ще кров з Майдану не висохла, а Крим ми вже втрачаємо. Як би не гірко це говорити, ми втрачаємо Крим. Окупанти стоять вже в Херсоні, вже мінують поля і збираються після Криму брати материкову Україну. Почнуть з сходу, з півдня. І я рахую, що зараз очільником району повинна бути людина, не підприємець, а політик. Людина, яка має досвід, має знання, якщо хочете знайомства, людина, яка об'єднає патріотів, політиків, підприємців. Самі знаєте, для чого. Зараз питання навіть в економіці стоїть. Я рахую, що таким критеріям з двох кандидатів відповідає тільки Анатолій Петрович. І на кінець я багато не буду говорити, я хочу сказати з народної мудрості. Ну ви всі знаєте, старий конь, борозди не портить. За одного битого будуть не бити на нього. Прошу підтримати. Добрий день всім присутнім. Рада бачити стільки людей, яким не байдуже те, що сьогодні відбувається. І я хочу сказати, я зараз дивилася залу з великою радістю на Валерія Батицького, бо це ті люди, які повинні прийти до влади. Людина працювала в владних установах, і ніхто про нього не скаже поганого слова. Якщо ми повинні провести люстрацію, і якщо ми повинні бачити нових героїв, справжніх патріотів, то ми в першу чергу маємо шукати ту фігуру, яка не тільки об'єднує, а яка й не роз'єднує. Погодьтеся, що в залі є море як прихильників Анатолія Петровича, так і його опонентів. Тому я думаю, що Валерій Батицький був би найкраща фігура, найкраща кандидатура на цій посаді. Молодий, чесний, освічений патріот України. Ви вже управляти районом дуже любові. Демократія. І Батицький. Не перебивайте. І Батицький, безумовно, підходить. Але на першому цьому етапі заступником Анатолія Петрова. Яка все бачила Ківерця в Ківерцівському районі, за його межами, мабуть, у області. Тому що працював я, мабуть, підприємство, саме більше з вас тут знаходиться в залі. Я допрацювався до того, що я його не можу закрити на сьогоднішній день. Мені не хватило грошей. В мене є свої приватні, в мене є ціла лінія, коли робити металопластику в віку. Та в мене кузня своя. Но. Я ще раз скажу, я допрацювався, що я не можу його закрити. Все решта, я думаю, що вам ясно. Для того, щоб корова паслася на асфальті, хватить купити зелені окуляри, правда? І вона буде там щось піджовувати, правда? До тих пір, поки люди не навчаться говорити, що зерно не садять, а сіють, до тих пір і політику нема чого йти, я так думаю, чомусь. На сьогоднішній день часу немає для того, щоб тут розводити всякі демагогічні тупнення і говорити з них, хто про що хоче. По-моєму, у нас критична ситуація в Україні. І у нас скоро буде всі сюди. Якщо ми будемо тут займатися, ми тут говорити, ми думаємо пару слів, так, красиві слова, розказувати, як хорошо було, чи буде, або що я зроблю. Та не буде цього, часу немає. І питання полягає лише в тому,
хороший господар на сьогоднішній день може завтрашнього дня стати і почати робити то, що той, хто хоче то щось робити, буде думати, чи він буде садити зерно, чи сіяв. Конкретні пропозиції. Конкретна пропозиція, Євгене, ще почався. Я навіть пригоду ще не говорю. Значить, досвід, підкріплений мудрістю. Жванецтво не будемо згадувати, що мудрість приходить, каже, з роками, стало час і всього, ще й розум приходить без мудрості, чи не мудрості, ще там. Знався досвід, хай кріпиться мудрістю, нашої людини є, то Анатолій Петрович, прекрасна людина батьківська, я його знаю прекрасно, він з моєю дочкою працював у тому відділі. Я на посади не претендую, шановні, я вам зразу говорю, на ніякі посади я не претендую. Працювали. Прекрасний спеціаліст, я його поважаю все. Ну, під началом Анатолія Петровича, я думаю, це було прекрасно. І пожалуйста. Без стажу не важко. А от Михайло Петрович для нього заслужив. Добрий день, пане. Можна йти в ньому? Моєму вітру, пане. Є не так. Ну, ви кажете, що так, потрібна людина з досвідом. Нічого особистого, так? Я знаю вас тільки самої кращої сторони, я бачив всю революцію, як ви з рупором стояли, закликали людей на Майдан, мови немає. Так, вас, вибачте, я поки не знаю, може, що колись познайомимось, але ну, досвід, правильно переді мною казали, досвід походить з руками, так? Зараз же ж не потрібно нам тут, нам потрібно вберегти наш район, це ми так вважаємо, так, щоб він не став гіршим хоча. Так, да, бо зараз ви розумієте, зараз Крим, зараз не дай Бог війна. Да? Підніміть руку, хто вже записався в воєнкоматі? Всі. Бачите, чоловічого населення майже не залишиться. Да? Нам треба район берегти. Це я вважаю, потрібен не політик, а потрібен економіст. О, щоб зберегти хоча б те, що є. І вчора це був суботник в сквері героїв Євромайдану. Може хтось і чув. Я бачив, як Валера Батицький там працював. Та й Кузьміна там теж працював. Тоді до вам завтра цих зйомних має бути. Я просто бачу людину, що ну, дійсно він не гнушається і простою ходиш. Не то, що от все, от я став при владі, я вже буду вам ходити і вас їх буде побачити. Він ще розробляв, ну, третину сфери він сам заграв. Я особисто, от і мої прихильники, вони це все бачили. Я вважаю, що потрібен економіст, а не політик. І оце, вибачте, я не є прихильником ні свободи, ні батьківщини. Ми окрема організація. Якщо ви вважаєте, що нас можливо, ми її підтримуємо. Ні, ми вас не підтримуємо. Але якщо у вас батьківщині свої внутрішні тряски, то не треба це виносити. Як усе приділіться вже одного виступу кандидата, не треба всіх до цього долучати. Це не є правильно, це розпорошує наші сили, ми зараз повинні триматися всі за ціли. Тому ми за Батицького. Але я вважаю,